Я рад вас всех приветствовать на нашей конференции с международным участием. Как вы понимаете, экстрапирамидные заболевания, об этом много будет сегодня говориться. Серьезной проблемой является, болезнь Паркинсона, паркинсонизм, тем более, вероятно, долгое время еще будут занимать огромное место в неврологии, учитывая и то ухудшение качества жизни, и ту беспросветность, пока, извините, так скажу, в лечении болезни Паркинсона. Хотя, конечно, появились многие подходы интересные, новые подходы, в первую очередь, конечно, в лекарственной терапии, в медикаментозной, но пока средства, пилюли для счастья, пилюли от болезни Паркинсона нет, не изобрели и в ближайшее время пока не предвидится. Но, тем не менее, вы, наверное, прочитали уже какие-то заметки, которые есть в ваших материалах, которые вам раздали, что все-таки за 50 лет прогресс есть. И люди с болезнью Паркинсона живут сейчас лет на 5 больше, чем жили раньше. Ну и, в принципе, наверное, очень хорошо, что Ирина Николаевна с командой решили посвятить нашу конференцию нескольким юбилейным датам. Вы о них уже прочитали, об этом, наверное, Ирина Николаевна будет еще рассказывать. Правда, об одной дате забыли, это не в упрек. Но когда было создано отделение паркинсонизма в нашем институте, в том же году прошел 9-й международный конгресс геронтологов в июле. Так что 1972 год – это и огромный конгресс, третий в то время в Союзе международный конгресс. До того только, по-моему, онкологи и кардиологи успели провести. И вот в 1972 году был конгресс геронтологов у нас здесь, в Киеве. 3500 участников было. И, естественно, проблемы неврологии, проблемы в том числе и паркинсонизма звучали и на том конгрессе. Поэтому, как вы понимаете, хоть и 200 лет назад определили, что такое было описание болезни, которая потом стала называться болезнью Паркинсона, но тем не менее 200 лет не привели к успеху. Будем надеяться, что результаты нашей конференции все-таки помогут немножко продвинуться и в этом направлении. Я не говорю уже о дифференциальной диагностике, но хотя бы можно было помочь, во-первых, нашим пациентам, во-вторых, что, наверное, более важно, учитывая, что сейчас серьезное развитие получили генетические подходы, определение генетических маркеров риска, предрасположенности к развитию болезни Паркинсона, может быть, удастся создать такие маркеры для того, чтобы как можно раньше определить эту предрасположенность и попытаться все-таки этой предрасположенности, этому риску не дать реализоваться. Заканчивая свое это вступление, хочу поблагодарить всех, кто приехал к нам сюда, кто пришел из Киева, кто приехал из других городов. Ну и, конечно, большое спасибо нашим спонсорам, благодаря которым можно, ну, на достойном уровне провести эту конференцию. Учитывая, что я представляю Институт геронтологии, надо сказать, что концепция перехода возрастных изменений в медиаторном обмене в головном мозгу, которая развивалась в нашем институте, в частности, Никитой Борисовичем Маньковским и его командой, это очень важное направление. И именно исходя вот из этой предпосылки, возрастной предпосылки развития болезни Паркинсона, наверное, надо бороться и со старением. Может быть, получится так, как говорят о деменциях, о болезни Альцгеймера, что если удастся на 5 лет отодвинуть развитие болезни Альцгеймера, деменции, то и этой деменции распространенность уменьшится в 2 раза. Так что это, наверное, вот такой подход геронтологический должен присутствовать и в наших исследованиях. И позвольте закончить мое эту длинную вступительное слово и передать слово для приветствия президенту Академии медицинских, Национальной Академии медицинских наук Украины, академику Цимбалюку Виталию Ивановичу. Прошу вас.
Вельмишановні пані і панове, я маю високу честь вітати вас від імені Президії Національної академії медичних наук України, від майже 17-тисячного колективу 36 науково-дослідних інститутів нашої академії. І хочу щиро побажати вам гарного здоров'я, щастя, творчих успіхів, ну і гарних таких комунікацій сьогоднішніх, які дуже важливі для того, щоб нам надалі розвиватися. Не буду багато говорити, ви знаєте, що найкращий виступ той, який найкоротший. Але єдине хочу сказати, живемо в складний період, але не дивлячись на це, українська медична наука живе і розвивається. І ми повинні зробити все, щоб вона жила і розвивалася. Я особливо хочу вітати учасників сьогоднішньої конференції, тому що вона мені дуже близька. Багато років я працював в клініці професора Олега Олександровича Лапоногова, коли розроблялися методи хірургічного лікування. Ми тоді називали паркінсонізм, зараз вже використовуємо хворобу Паркінсона. Багато чого помінялося. І етапи лікування цієї хвороби, будемо називати, тому що є багато із паркінсонізмом, і хвороби Паркінсона були різні. І я на своєму віку пережив, можна сказати, три етапи. Перший етап, коли я прийшов в нейрохірургію, було надзвичайно велике захоплення хірургічними методами. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, Едуард Ізраїльович Кандель, унікальна людина, привіз із Великобританії методики стереотоксичного лікування, він швидко впровадив це в Москві, потім і одним із перших це було зроблено в Київському інституті нейрохірургії. І це були сотні пацієнтів, які оперувалися. Тоді клініка була достатньо відома, майже весь світ їздив на лікування, і навіть велися переговори про те, що знаменитий Касіус Клей, який, ви знаєте, мав серйозний посттравматичний такий паркінсонізм, теж велися переговори про те, що він мав приїхати на оперативне лікування, але, відповідно, він не приїхав, тому що, я думаю, що за кордоном достатньо багато було інших клінік. Потім наступив період появи препаратів леводопи, і це була революція знову. Наступив період, повністю майже відмовилися від хірургічного лікування, тому що ці препарати допомагають і дійсно реально допомагають багато. А потім, коли ми подивилися, скільки вони ще мають побічних ефектів, скільки буває різних форм, коли вони не діють, маса інших проблем. І виникло знову питання, а що ж далі робити? І ми вже перейшли на третій етап, на сьогоднішній день найсамий такий розумніший, правильне. Комбіноване лікування починати з консервативного лікування, якщо воно допомагає, не викликає побічних ефектів, продовжувати його, і це можна десятки років робити, особливо людей старшого віку. Коли виникають проблеми інші, коли є ускладнення, особливо ці гіперкінези, які потім появляються, ви знаєте, психічні прояви, різні прояви серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, є і хірургічне лікування. На сьогоднішній день зараз ці нейромодуляційні методи лікування хвороби Паркінсона домінують. Єдине, що можливо, вони для України не особливо доступні, тому що це є великі кошти. Але я думаю, що наступить період, коли і тут закінчиться війна, і коли ми не будемо ці величезні кошти тратити на армію, на озброєння, і повернемо їх в медицину, і тоді ми, і тому цей напрямок розвивати треба. Тому для мене те, що ви сьогодні будете розглядати, дуже близько. Єдине, я можу тільки пошкодувати, що в силу своєї зайнятості не зможу бути. Так, тому я ще раз щиро вас вітаю. Особлива подяка для наших закордонних гостей, які приїхали. Especially gratitude, especially thanks for our foreign guest from other country. I wish you all participant of conference good health, happiness, success and good communication during the conference. Good luck. Thank you very much.